Знаете, если уж быть казненным, не знаю, кто, не помню, кто это сказал, то лучше быть казненным за верность, чем за предательство. Так і Слуванний, непокійний міністр закордонних справ Білорусі, виголосив у квітні на засіданні Радбезу ООН. Раптова смерть Володимира Макея справді виглядає підозрілою. Офіційно чиновник помер через інфаркт, яким злегковажив. Та як було насправді, зважаючи на непрості розклади у білоруській політиці? Макей розглядався одним з спадкоємців Лукашенка. Макей був прихильником саме багатовекторності Білорусі. Він не хотів поглинання Росією. Макей підтримував стосунки з західними країнами, в тому числі через свою посаду. Я не вірю в такі випадковості. Я не вірю, що людина, яка ніколи не жалілася на здоров'я, так раптом померла. Версій, кому міг заважати обережний міністр, є чимало. За однією з них у Лукашенка вже давно придивлялися заміну Макею, хоча той завжди був вірним соратником диктатора. Спочатку першим помічником, потім головою адміністрації і з 2012-го очільником МЗС. Практично на протяжении 10 лет Макей являлся первым помощником Лукашенко. Это, в народе говорят, просто денщик. Человек, который 24 часа в сутки, 7 дней в неделю имеет доступ к телу. Он получает прямые указания, он может зайти в его кабинет практически в любое время, выезжает в резиденцию с докладами, получает часто поручения личного характера. Макей знал слишком много. Британське видання The Daily Mirror відзначає, що його загадкова смерть настала одразу після нібито секретного обговорення мирного плану для України з посланцем Папи Римського. Дипломат, колишній підлеглий Макея і нині один із лідерів білоруської опозиції Павло Латушко каже, інфаркт дуже підозрілим чином завадив міністру поїхати до Варшави. Мовляв, російські спецслужби і раніше провокували ситуації, в яких контакти Мінська і Польщі зривалися. За цим всім стоїть російський слід. Макей збирався їхати в Польщу. В Польщу тоді, коли Лаврову було указано на двері. Лаврова не ждали в Варшаві, він не приїде на саміт міністрів іноземних справ ОБСЄ. Ну і ще одна версія, яку жваво обговорюють. Смерть Макея могла бути прямою погрозою Лукашенку від Кремля. Я би ще схиляюся, що це послання ФСБ. Я думаю, що це посилення тиску на Білорусь, для того, щоб Білорусь вступала війну проти України. Росіяни показують, що можуть дістати будь-кого. Ну і хотіли затяти чутки, що і самого Лукашенка можуть прибрати. Лукашенко і справді від самого початку повномасштабного російського вторгнення усіляко намагався уникнути прямого втягнення у війну, хоча надав росіянам свої військові бази та допоміг з постачанням і озброєнням. Лукашенко намагається балансувати між собственними страхами, з одної сторони обусловленими давлением Кремля и тем коротким поводком, на котором держит его Владимир Путин. С другой стороны, возможными сценариями развития событий в самой Беларуси, нежелание белорусов стать жертвами чужой военной игры, чужой войны, оно подвинет людей к новым протестам. И Лукашенко и его силовой апарат это прекрасно понимают. Та якщо раніше Лукашенко здебільшого миролюбно закликав Київ до перемов, то нині дедалі агресивніше транслює наративи Москви, як от на нещодавньому засіданні ОДКБ. Якщо вони не хочуть гибелі в тому огромному кількості людей, треба зупинитися, треба це прекратити, тому що далі буде повне уничтоження України. При цьому доля самопроголошеного білоруського президента, вважають політологи, безрадісна. І вирок в Гаазі за співучасть у злочинах Кремля проти України може стати для нього найпозитивнішим сценарієм. Одним із варіантів розвитку подій аналітики називають знищення Лукашенка росіянами, щоб взяти під контроль білоруські війська. Або приб'ють, або, ну, висока ймовірність, приб'ють, або росіян. Або самі білоруси, або Лукашенка зараз тікає з країни, біжить на захід, де обіцяє дати показання проти Путіна і всієї його компанії в Газі. Єдине, що його може врятувати. Тим часом, щодо смерті свого вірного соратника, Лукашенко обмежився лише скромними словами співчуття. Хто сяде у спорожніле крісло, поки невідомо. Та оглядачі впевнені,
Зміна міністра хоч дещо загальмує закордонні контакти, загалом не вплине на зовнішню політику Мінська, бо вона давно втратила самостійність. А хто же прийде вместо Макея? Ілюзій здесь у нас з вами не должно быть. Прийдуть те же служаки. Блеклые, невнятные, а может быть яркие, но очень агрессивные, прославянские и пророссийские. У будь-якому разі і Європа, і Україна вже знають, з ким мають справу у Мінську. Тому готують оборону, а також збирають докази злочинів білоруського режиму для майбутнього трибуналу, на якому Лукашенко сидітиме поряд із Путіним, якщо, звісно, обидва диктатори до цього доживуть. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».